все. Тобто тут можна знімати... Все, ще одна стіна зроблена. Ну, при такому об'ємі виробництва, як зараз, ну, до весни мені вистачить. Так, да? Тому що виробництво працює майже відсотків на 15-20. А весною? Ну, доживемо, я вірю в перемогу, весною вже буде сировина. Для мене місто Слов'янськ – це саме моя батьківщина, це українське місто. Українське місто з давніми своїми традиціями. Це було місто, крепость. Я розумів, що я не зможу виїхати з міста, я не бачив себе не в межах свого города. Ті працівники, які прийняли рішення не виїжджати з міста, я цього рішення не схвалюю, але ті, хто залишився, я надаю їм робочі місця, так вони працюють, отримують зарплату. Є заклик керівництва України, що потрібна економіка працювати. Ми намагаємося свою лепту, скажімо так, вносити. Працюємо, сплачуємо, як можемо, податки. Ну, не страшно тільки дурню. Звісно, переймаюсь, переживаю. Але вірю в найкраще, вірю, що все буде гаразд. Але це війна. Це рахувати, від цього 102 до того також допомагає постійно. Ми тут почали